or chop Дуже багато галасу наробив закон про столицю законопроект, щоб бути точним, а тому, що зараз його ще у другому читанні не до, не доголосували. Знову ж таки, відповідно нардепи відклали розгляд закону про столицю. Це було вчора. Зокрема, документ запропонували розглянути за спеціальною процедурою через велику кількість правок, але в результаті було ухвалено компромісне рішення відкласти питання на наступний пленарний тиждень. Отже, про закон про столицю що воно таке? З чим його їдять. Ви не уявляєте, як багато взагалі меседжів думок я вже почув. І нам, взагалі, з цим законом може сьогодні розібратися дуже е, компетентна людина. Це наш постійний гість, Олександр Сергієнко, директор інституту міста. Вітаю вас. Доброго ранку, доброго здоров'я всім, дякую що ви долучились до ефіру. Отже, пане Олександре, е, ми вже. Дуже багато говорили з вами, і ще пам'ятаєте, коли головою все президента був Андрій Богдан. Ми з вами ще так, у студії спілкувалися, говорили про цю війну, там, наче, притихлося, потім знов зараз починається 19 жовтня. Марки Віталій Кличко ходив в офіс президента. Це публічно було озвучено. Зокрема, йшла мова і про вирішення нагальних питань. І, зокрема, зокрема, трошки йшлося про закон про столицю. Але чому ми постійно бачимо вже не в перший раз. Ну, я не знаю, чи можна це називати відтягуванням голосування закон про столицю, або ж це якісь правки скандальні, які просто не можна ухвалювати. Зокрема, деякі народні депутати говорять про те, що там були правки скандальні, дуже неправильні. Ну там і так далі, і так далі. Що це за правки? Що це за нестиковки у цьому законопроекті про столицю? Будь ласка, ну е, ні для кого не секрет, хто хоч трохи цікавиться. Політичним життям в Україні в Києві, що цей закон вступає в суперечність з рішенням Конституційного суду 2003 року, 25 грудня, де чітко написано, що головою Київської міської державної адміністрації може бути лише особа, обрана київським міським головою. От і це розумієте, це поєднання двох посад, але воно витікає з конституції. Тому що в Конституції Автономна Республіка Крим, 24 області, міста Києві та Савастополь є суб'єктами. Тобто Київ має статус регіону. І от е, тоді постало питання: чи Київ має повинен мати виконком, чи е, в місті має керувати Київська міська державна адміністрація? От. І Конституційний суд розглянув це питання і, виходячи саме з суті Конституції, об'єднав ці два органи в один. Тобто Київська міська державна адміністрація виконує одночасно функції виконавчого органу Київради. Навкруг цього досить багато галасу кажуть, чому у Києва нема виконкому, чому. КМДА призначає Кабмін, але чомусь ніхто не піднімає галас, що в областях теж не мають обласні ради виконавчого органу. Їх функцію здійснює Державна обласна державна адміністрація. Так само на рівні районів є районна рада, але немає вона виконавчого комітету. Функції його виконує районна державна адміністрація. Тому оце поєднання посад воно випливає саме з суті Конституції. А в проєкті цього закону про столицю написано прямо протилежне, чорним по білому. Київський міський голова не може бути головою КМДА. Ну очевидно, що це. Автори цього закону відразу нарвуться на звернення в Конституційний суд. Очевидно, зараз, до речі, там лежить. Це звернення ще двохрічної давності там розглядається конституційність цього проєкту закону. От. Але буде нове подання Рада Європи, пам'ятаєте, була така скандальна прес-конференція Дмитра Гуріна, який. Після там заключення Ради Європи провів прес-конференцію, що мовляв Рада Європи схвалила. Ну, це відверто просто була брехня, тому що із схвалення там було лише одне речення: що Рада Європи вітає, що закон про столицю буде переглядатися. А далі була критика. Однак, провели прес-конференцію, ніби Рада Європи схвалила uh -huh. так, от. Бажано було б дослухатися до рекомендацій Ради Європи, а вони між іншим сказали, що в проєкті закону надмірне втручання державних органів влади в справи місцевого самоврядування. А у нас справи місцевого самоврядування вони гарантуються конституцією, от і впливати їх можна лише через суд. Але Знаєте, це юридичні тонкості, які ну, мало хто ознайомлений з ними. Я б сказав, що ще простіше. Уявіть собі, що в Києві буде два керуючих органи: Виконком, Київрада. З одного боку, а з іншого, Київська міська державна адміністрація. Це по суті буде двовладдя в Києві. Вони можуть видавати свої акти, от, які будуть суперечити один одному, і, і, і це буде породжувати хаос. А якщо додати ще що закону в закону про столицю передбачає обов'язкове створення районних рад то уявіть собі, що іще влада в Києві поділиться на 11 шматків. 10 буде в районах, одна буде в Київраді, і система побудована таким чином, що Київська міська рада, виконавчий орган жодним чином не впливають на діяльність районних рад та їх виконкомів. Це взагалі буде хаос. Пане Олександре, Періодично читають цитати, які там пропонують цитують точніше і розповідають деякі представники центральної влади, і вони зокрема акцентують увагу і говорять про те, що нині місто Київ є в ручному управлінні. Чи можна так говорити в даному випадку про місто Київ, що воно є в ручному управлінні? Да, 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 да. це теза відома, теж апологети цього закону. Угу. Вони кажуть, що. От Київська міська рада, вона ніким не контролюється, бо не може ж голова КМДА сам себе контролювати як міського голову. Ну, це просто фантастика, тому що є 116 стаття Конституції, де на кабінет міністрів покладається функції дотримання законності праві і свобод людини. Кабінет міністрів Києва його пряма функція тут, в Києві не в областях, але в Києві, взагалі, під під боком контролювати, як працює КМДА, як працює Київська міська рада в разі ухвалення якихось рішень, які суперечать законам, порушують права і свободу людини, кабінет міністрів. Не те, що може, він зобов'язаний втрутитися. Однак протягом оцих семи років, з тих пір, як мером став е, е, Віталій Кличко, жодного разу такого втручання не було. Тобто і Київська міська державна адміністрація, і Київрада діяли в межах законів, не порушували праві свободи громадян. Інакше було б звернення. Розумієте, ми б всі про це знали. Тому. от... Е, Оця, оцей от аргумент щодо безконтрольності, ну він ну смішний, просто на, насправді зокрема народна депутатка попередніх скликань Оксана Продан в ефірі Київ.ФМ сказала, що це продовжується намагання контролювати місто Київ, якщо говорити про контроль. Який хоче, за словами пані Оксани, отримати офіс президента, центральна влада, мовно кажучи, про який контроль тут йдеться? От ну, контроль це у загальне слово, але от ви людина, яка знає, як побудована система нашого міста. Що це за контролі? Ну, мабуть, пані Оксана розуміла, контроль над фінансовими потоками. Можливо, тому що, можливо. Да. контроль він є, він існує. Київ це місце розташування і. Офісу президента і, і уряду, і Верховної Ради. Тобто, тут важко сказати, що нема контролю. ймовірно, що я б сказав більше грубо, що президент хоче накласти лапу на Київ. От йому ну, не знаю, як підібрати яке слово, байдуже чи начхати на вибір киян, що кияни обрали. Мера свого, якому вони довіряють, от і хочуть, щоб саме мер відповідав за стан речей в Києві. Я почитав вчора там пост у Фейсбуці Віталія Кличка, от і там коментів, купа розумієте, є і позитивний, і не негативні. Там щодо це стосується підвищення вартості е, проїзду в громадському транспорті. Це прямий обмін, це громадська думка. Громадяни висловлюють свою позицію у даному конкретному питанню. Якщо ж містом буде де-факто керувати е, який-небудь ставленик президента, губернатор, чи е, баскак, при, при татарах була така посада, а дуже багато сіл, от, особливо в Росії, називається Баскаковка. Баскак це намісник хана, от в даній місцевості. От тобто нам хочуть посадити цього баскака, який буде нести відповідальність не перед громадою Києва, не перед людьми, а перед президентом. Але ж я правильно розумію, що голова КМДА і мер міста хочуть розділити, і отут поясніть, будь ласка, ну більш практичною мовою. Е, який, у якій царині працює взагалі голова київської міської державної адміністрації? За що саме ну це виконавча влада чи це окреме прийняття рішень? Наприклад, у давайте для прикладу подільсько воскресенський міст, умовно кажучи, е, вже маємо розділену владу. Умовно депутати Київради підтримують єдиноголосно, одноголосно, щоб виділити додаткові кошти на добудову подільського воскресенського мосту. Мер міста Києва так само за. Чи може якусь ноту протесту внести новообраний голова КМДА і заморозити, умовно кажучи, цей проект? Звісно, може. Він звертається до суду під будь-яким надуманим приводом. Наприклад, він, він скаже, що є кошторис, попередньо затверджений проєкт, з якого це диво, цей проєкт змінюють, подає до суду і в якості забезпечення? Позову, а є така судова процедура. Він просить суд зупинити виконання цього рішення Київради. От і знаючи практику наших суддів, можна не сумніватися, що така зупинка дуже ймовірна. Суд же не повинен там думати про те, що треба з лівого берега їздити на правий. Він повинен думати про дотримання законності. Але ж це буде грати проти новообраного голови КМДА, а відносно і проти центральної влади. Знаєте, а а тут дивлячись, які змі переможуть чи переможуть змі в один канал, один плюс один і вже з ним, чи переможуть змі, умовно кажучи, телеканала Київ, який буде пояснювати киянам, що як це, зараз на да, як зараз? Що це... Вибачте абсолютно політичне рішення. От ви згадали цей Подільсько-оскресенський міст. Зараз він Подільський офіційно називається. Рік вже тому менше року була ініціатива, Укравтодор звернувся до міста з проханням передати їм право добудови цього моста. Розумієте, коли 95% моста готове. Вони кажуть, давайте віддайте нам цей об'єкт. Для чого? Да для того, щоб не кличко перерізав там стрічку умовно, а щоб Зеленський приїхав і перерізав стрічку. Це суто піар операція. Я вам скажу більше, от якщо в областях головам КМДА ОДА є чим займатися, тому що вони виконавчий орган, то в Києві. Це буде ну просто сидіти в красивому кріслі в кабінеті, дивитися в комп'ютер і спостерігати, що робиться в місті. тому що працювати насправді буде Київвиконком Київська міська рада. А голові КМД, ну, тут практично нема що робити, от лише спостерігати за тим, за законністю рішень і координувати діяльність. А місцевих органів державної влади відділень, ну але що тут контролювати, координувати, коли всі міністерства в Києві вони й самі чудово скоординують свою діяльність, тобто це висмокнена пальця е, оця функція, і я ж кажу, що головне, що все це суперечить конституції, суперечить здоровому глузду. Ну, будь-яке двовладдя. От Олександр Олександрович Мельченко, де Бог йому здоров'я, він зараз хворіє, але він свого часу зрозумів, що двовладдя в Києві неможливо, тому і було ініційовано це звернення до конституційного суду, де були об'єднані ці органи, в один. От і посади були об'єднані в одну, щоб уникнути цього двовладдя, і, і, і це я скажу, і це суть. Це суть закладена батьками конституції в тіло конституції. Пане Олександр, чотири хвилини до кінця ефіру. Давайте підсумуємо і давайте спрогнозуємо з вами, що буде, тому що ну самі розумієте, ймовірність дуже висока того, що цей закон проголосують, враховуючи на те, що більшість депутатів Верховної Ради вони за цей закон. А, давайте спрогнозуємо, умовно кажучи, день Х проголосували. Розділення влади Києва відбулося. Що далі? А далі президент почне призначати свого. Голову КМДА Київська міська рада відповідно сформує виконавчий комітет. Далі почнуться неодмінно почнуться протистояння по будь-яким питанням під будь-якими приводами. Фактично, киян чекають нелегкі часи, тому що діяльність київської міської влади, в особі мера кличка Київради. Виконкому вона буде, ну якщо не заблокована повністю, то гальмуватися при будь-якому приводі для чого зрозуміло для чого щоб відкусити шматок якихось фінансових потоків на користь фірм чи. Олігархів, які пов'язані з президентом Зеленським, ну все, все дуже просто. Їм же не Київ там, як такий потрібен. Потрібен 64 мільярди київського бюджету, щоб там що-небудь потягнути, щоб свої дружні фірми, як це по всій Україні, на ремонтах дорог сіли на ці ремонти без усяких тендерів. Так і давайте в Києві зробимо, що ми ще й київські дороги ремонтували без всяких тендерів, а, а саме в офісі президента там будуть визначати, е, яка фірма буде використовувати Київ. Чемпіон чемпіон по участі в Прозоро, тобто все йде через Прозоро. От а там е, по Україні навпаки цього не буде. Так що киянам слід готуватися до... Нелегких часів до протистояння, на жаль, от і це ви знаєте, вже цим шляхом пішов один президент, який зараз опинився в Ростові. Він теж призначив свого баскака на попова на посаду, який замазався в побитті студентів і чудом уник, не знаю чому покарання за це. От зараз Зеленський просто йде шляхом Януковича. От скажемо відверто. Е, і поточнення у мене: якщо піде протистояння, протистояння на вашу думку піде щодо забудов, тому що дуже багато смачних у лапках кажучи ділянок, на які претендує дуже багато забудовників. Піде мова про ремонт доріг чи забудови, mm -hmm. чи можливо якісь об'єкти інфраструктурні. От саме я скажу, що. Е, Центральну владу не цікавить стратегія розвитку, куди піде місто в майбутньому. Генеральний план як відображення стратегії розвитку. Їх відображать, цікавить оце, оце зараз від шматок землі, шмат, якийсь об'єкт отримати. Ну, коротше, все впирається в гроші. Ми, ми бачимо по цій владі, що, що це не. Не стратегічне мислення, не рух в майбутнє. Ми не бачимо майбутнє України. Ми бачимо от таке, от просто ну, знову такі нехороші слова, жлобські намагання поцупити якомога більше грошей з державного і з київського бюджету. Ну не дуже оптимістична нота. Втім, будемо завершувати. Я дуже радий завжди вас вітати. Давайте домовилися заздалегідь вже після того, як якщо проголосують цей закон, будемо обов'язково це обговорювати, пояснювати і по факту дивитися, що де відбувається. Дякую, вам, пане Олександре, дуже за те, що долучилися до нашого ефіру. Олександр Сергієнко, директор інституту міста, був гостем цієї години в нашій студії. Говорили про наболіле нині для київської та центральної влади, та й для кияни. Я вам скажу про закон про столицю. Тому саме зараз ми продовжуємо збирати ваші. Думки, наші слухачі і телеглядачі телеканалу Київ. Пишіть на наш студійний вайбер 098 009 98 98 Що ви думаєте про закон про столицю? Чи варто розділяти київську владу? Чи не варто? Чи варто залишити як є, і все ж таки, щоб все відбувалося як згідно чинного законодавства, щоб голова КМД і мер міста Києва були в особі однієї людини? Пишіть свої думки, зокрема, спостерігайте за цим ефіром. І на Ютуб каналі Києва Фем на Ютуб каналі Телеканалу Київ. Дякую, що залишається разом з нами усім класного і гарного і продуктивного дня.